Кожна вулиця, як і кожне місто, має свою історію. Що можуть розповісти тернополяни про історію свого міста, дізнаємось у них. Котляревська. Знаю, що він видатний письменник. Написав, якщо я не помиляюся, не їду. На Львівській. А чи знаєте ви історію своєї вулиці? Ні, чесно кажучи, не знаю. Хліборобній. Загалом вулиця названа в честь того, що там раніше проживали хлібороби. От, і все. Будвар Данила Галицького. Названа в честь Данила Галицького, це був князь. Він правив Галицько-Волиським князівством. Він був надзвичайно розумним, мудрим. Він укладав безліч різноманітних договорів, і на честь цього названа моя вулиця. Ось. Жаль, що тільки немає там пам'ятнику йому, у нас там є фонтан. Хоча я оцей пам'ятник, що стоїть в центрі міста, я би переставив на нашу вулицю, якби в честь нашої вулиці, типу, щоб він ще стояв, якби символізувалося все. Олеся Курбаса. Чи ти знаєш про людину, в честь якої названа твоя? Ну, це один з видатних українських режисерів, і ще в честь нього названий от Березіль. Проживаю на вулиці Євгена Коновальця, 20, кому цікаво, там є, в Тернополі. Що ви знаєте про людину, в честь якої названа ваша вулиця? Ой, то якщо згадувати історію, то Євген Коновалець був з тих людей, які повстали, був армією УПА, здається, в 17-18 році, очолював таке значну частину війська УПА, і за рахунок цього став, власне, видатним, в честь нього, у нього назвали вулиці, на якій я живу. Тарнавського 1. Що ти знаєш про людину, в честь якої названа твоя вулиця? Що це був генерал Тарнавський, який зробив багато досягнень в війні.